Улюблені герої світових мультфільмів знов заговорять кримсько-татарською. Після 4-річної перерви телеканал АТР відновив роботу студії дубляжу. За першими годинами її роботи спостерігав Віктор Пономарьов. Не oldu? Qoradaki gerginlikni barib baq. Заслужена артистка Криму, співачка Гульсум Тамак, знайомиться з текстом та отримує настанови від звукорежисера та редактора. Я просто первый раз этим занимаюсь, никогда в жизни такого не делала. Так відбувається озвучування мультфільмів кримсько-татарської на новоствореній студії телеканалу АТР. Вот так вот начали вообще вот изумительно. У команді менеджер, літературний редактор та звукорежисер. Їх завдання разом з акторами зробити так, щоб персонажі мультфільму заговорили кримсько-татарською, так, начебто іншою мовою, і не розмовляли. Например, там есть такая фраза «пшел вон», 2 слога. А на нашем оно звучит так «кетмандан», уже 3 слога. И вот эти 3 слога надо в эти 2 слога вложить и успеть по темпу. Ведь артикуляция должна совпадать с нашим текстом. Одну фразу можна переозвучувати десятки разів. Головне у цій роботі – мати витримку, каже звукорежисер Сергій Стебліненко. Самая главная задача вжиться в роль. Не то, что прям вот текст или там какие-то нюансы, тембры. Главное, чтобы было интересно. То есть, если человек вживается, и у него сразу все идет, и прям картинка должна, прям совпадает собственно, со звуком. За точність тексту відповідає літературний редактор Лінмар Абдулаєв. На сегодняшний день мы возрождаем этот процесс, потому что он остановился на территории Крыма. Сейчас, уже будучи в Киеве, мы заново запускаем этот процесс по переозвучке фильмов и мультиков. Перекладають тексти професійні перекладачі з Криму, які співпрацювали з телеканалом і до анексії. Озвучувати героїв будуть запрошені кримсько-татарські діячі культури та артисти. Это шаг к беспрепятственному обучению детей крымско-татарскому языку. Это будет большой объем в будущем. Сейчас главной нашей целью является наладить производство, потому что это творческий процесс. До анексії телеканал дублював кримсько-татарською також і повнометражні фільми. Бүтінлі ешілдір, ем ешілдақлар, оғырсыз ада бір океанда бар, оғырсыз ада бір океанда бар, бүтінлі ешілдір, ем ешілдақлар. У проекта просвітницька мета – заповнити ефір рідною мовою, каже генеральний директор телеканалу Ленур Ислямов, та не дати їй зникнути. Те мультфильмы, которые мы переводим здесь на крымско-татарский язык, они кладутся в копилку вообще крымско-татарского языка, потому что у нас язык почти угасающий, потому что исчезающий, потому что нет такого достойного преподавания в школах, которое необходимо было бы этому языку посвятить. И в том числе на материке пока еще тоже это все на зачаточном уровне. Робота над озвучуванням дебютного мультфільму триватиме близько місяця. Цього року заплановано озвучити 10 повнометражних мультфільмів для дитячого кримсько-татарського телеканалу «Лалія». Віктор Пономарьов, Іслам Пінка, Асан Емінов, Заман, АТР.